Вітаю до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Традиційно розпочнемо зі спортивної скарбниці слави. 26 травня 1977 року народився відомий італійський футболіст Лука Тоні. Найбільше запам'ятався нападник голами за Фіорентіну та Мюнхенську Баварію. За національну збірну Італії зіграв 47 матчів і забив 16 м'ячів. На чемпіонаті світу 2006 року Лука Тоні у чвертьфіналі двічі забив збірній Україні і вивів італійців до наступного раунду, а потім разом зі сквадрою Адзурою став чемпіоном світу. І до новин сьогодення. Львівські ракетки дочекалися золота. Жіноча команда з настільного тенісу «Львівська політехніка» стала чемпіоном України. Вибороли дівчата право позмагатися за кубок європейських чемпіонів, але через брак фінансів не візьмуть участі у найпрестижнішому клубному турнірі. 15 років жіноча команда Львівської політехніки йшла до чемпіонства у суперлізі. Колектив займав призові місця, але видертися на самісіньку вершину ніяк не вдавалося. Її окуповували донеччанки, у складі яких виступали навіть китайці. Цьогоріч у зв'язку з подіями в країні тамтешня команда розлетілася. Такого шансу львів'янки вже не прогавили. Ми всі тури виграли, ми з перемогою 7 очків вийшли на перше місце. Так що ми вже до останнього туру вже треба було тільки виграти 3 ігри, ми самі були б чемпіонами України. Чемпіони – це чемпіони за будь-яких розкладів. А в політехніці зробили все можливе, аби команда нарешті стала золотою. Вони там частково переведені на індивідуальний графік навчання, щоб було легше їм трошки вчитись. Тобто умови достатньо такі солідні. Гріхом було би не здобути чемпіонства, коли до команди приєдналася майстер спорту міжнародного класу Ірина Моцик. Капітан команди після українського золота ще й поїхала на міжнародний турнір «Мастер-груп» до Санкт-Петербургу, де збирають найсильніших європейських тенісисток. З двох підгруп на цих змаганнях до фіналу вийшли українки. Ірина Моцик протистояла Ганні Гапоновій і виграла 3-1, незважаючи на травму ноги. 2-0 я вела, 2-1, і четвертий сет я почала вести. Я, можна сказати, не легко виграла, але на 5 чи на 6 я виграла. Є у складі команди ще одна досвідчена тенісистка. Юлія Банахевич уже 16 років грає за політехніку. Поза вуха молодим не дає, але її поради та підказки завжди важливі. Дівчата високого рівня, їм не сильно треба підказувати, їм треба тільки просто трошки допомагати, щоб вони менше переживали, тому що в них найбільше хвилювання. Вигравши національну суперлігу, дві представниці львівської команди Ірина Підлипна та Олександра Гайдей отримали звання майстрів спорту. Я перший раз побачила на змаганнях дівчат з інших країн, там було з Узбекистану дівчата досить сильного рівня. Основними конкурентками львівської політехніки були дівчата із Жовківського Лірса, які у підсумку посіли друге місце. Дербі були емоційними, але без хуліганства. Ні, щоб ракетку кидати, то вже якось, не той рівень, щоб ракетку кидати. Може там трошки розізлитись чи на себе, чи навіть там на гравця, там щось так перкнути, але так, щоб ракеткою, ні. Перше золото львівської політехніки видалося бідним у фінансовому плані. Призового фонду цього чемпіонату, на відміну від попередніх, не було. Не гратимуть дівчата і в Кубку європейських чемпіонів, куди здобули путівку. Немає грошей. Медальні мозолі львівських весел. Наші каноїсти із німецького Дуйсбурга привезли 2 срібні та 1 бронзову нагороди етапу Кубка світу. У складі збірної України львів'яни Віталій Вергелес та Володимир Бородулько разом з Денисом Камеріловим та Едуардом Шеметилом вибороли медалі на дистанції 1000 метрів у каної четвірці. Віталій Вергелес срібним призером став у ще одній дисципліні. Разом із Юрієм Чебаном, Денисом Камеріловим та Едуардом Шеметилом він фінішував другим і в каної четвірці на дистанції 200 метрів. На цій же ж дистанції, але в каної двійці, разом із Камеріловим Вергелес ще й здобув бронзову медаль. На завершення трохи усмішок і позитиву. Не пий, братику, козеням станеш. Не знав про це голкіпер китайської команди Чун Цін Ліфань. Його команда вела в рахунку 1-0 за 7 хвилин до фінального свистка. А потім суперники з Ляонін Хувін заробили штрафний удар. Натомість воротар гостей, замість того, щоб будувати стінку, вирішив піти попити водички. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. До зустрічі. Перемоги, які досягаються легко, небагато коштують. Тільки тими з них можна пишатися, які є результатом завзятої боротьби. Генрі Ворд, американський публіцист.